Чернігові два дні – 25 та 26 червня – в районі Болдиної гори перекриють рух автотранспорту. Відповідне розпорядження підписав чернігівський міський голова Владислав Атрошенко. Саме тут у цей час розташується найбільша водяна гірка в Україні – Water Hill. Громадський транспорт, а саме маршрути номер 30 і 36, у ці дні будуть об'їжджати перекриту ділянку по вулицях – Толстого, Музична, Промислова, Попудренка, проспект Перемоги, Хлібопекарська, Князя Чорного, Толстого у прямому та зворотному напрямках. А ось тролейбусний маршрут номер 8 у суботу та неділю взагалі не ходитиме. Про це повідомляє прес-служба міської ради.